Патріотично зворушливі роботи біля сцени. У залі їхні автори. Ледь стримують хвилювання перед церемонією нагородження. Пригадують, що принесло їм перемогу. Я зробив з картону комбайн. Я малював поля, українські поля, пшеницю, кукурудзу. Українські лани, наша каша. Я робив роботу з колосків. Я робив з кольорового паперу, вирізав ленти і скручував кружки, і так, ну, зробив сонце. Я робила статуні з мамою млин. Найменші творили з батьками, з ними ж виходили за подарунками, старші – самостійно. Фарбами, олівцями, а подекуди й зовсім несподіваними матеріалами перенесли дорослих у фантазійний світ буденник, здавалося б, речей. Ось земну кулю оберігає родина ляльок-мотанок. Поруч коник із шпагату везе атласного чоловічка з крамом на базар. Неподалік квітнуть маки й інші чудернацькі квіти. Пасуться солом'яні небички, цілі буйволи. А барвисту галявину охороняє чарівний чоловічок. Якість конкурсних робіт стає кращою з року в рік, констатують організатори-благодійники. Аби цей процес вдосконалювався й надалі, дарують різні набори для творчості й обіцяють продовжувати пропагувати ідею щирої, непідкупної любові до землі і поваги до роботи на ній. Корпорація займається, мабуть, самою такою благородною справою всеворожчої хліб. Але поряд з тим, з тих дохідної частини корпорації, велику частку фінансових надходжень ми віддаємо нашому майбутньому, нашим дітям. Дай Боже, щоб нам всім Господь Бог посилав мир, здоров'я і удачу. Своє майбутнє з рідною землею пов'язують дедалі більше дітей. За 9 років існування конкурсу кількість його учасників зросла у 20-ро. Ці дівчатка хочуть стати ветлікарями. Інші задумуються над спеціальностями агронома, садівника, агроінженера. До речі, експерти прогнозують, саме аграрні професії стануть найзатребуванішими уже найближчими роками. Ідея любові до рідної землі надзвичайно близька усім українцям, а особливо маленьким нашим діткам, адже ми живемо заради них і віримо, що вони саме тут, на цій землі, будуть і далі примножувати кращі традиції, розвиватися і робити нашу Україну заможною і квітучою. Переконані, що саме робота на рідній землі, аграрний сектор допоможуть їм утвердити Україну як унікальну державу, яка годує світ. Така слава у нас була годувальниці Європи, і думаю, що ми її вправі достойно підтримувати. Діти вражали. Хто масштабністю, хто різноманітністю технік, а Валерія – навіть науковим підходом. В любові до рідної землі освідчувалися не лише поодинці, а й цілими колективами від шкіл та садочків. За цим повертаються до своїх закладів із ноутбуками. Після веселого дня у скайпарку, де разом з іншими маленькими переможцями порозважалися до схочу. На старших чекає таборування на мальовничому березі Дністра. Я перший раз беру участь, мені дуже сподобалось. Емоції такі вражають, різні подарунки. Буду брати ще 4 роки десь участь, а потім підростуть братики і сестрички і теж будуть брати. У щойно подарованих рюкзачках – фірмові обладунки переможців. У думках – хвилюючі очікування від подорожі. Цікавих вражень. Екскурсії, всякі майстер-класи, гарного відпочинку, нових емоцій. Винагорода у вигляді таборування на переможців конкурсу чекає вперше. Для нас це теж великий експеримент. Ми ніколи ще не приймали таку велику кількість творчих, креативних дітей. Тому хочемо показати їм максимально цікаво багато. По-перше, це будуть низка цікавих мандрівок у світ народних майстрів. Багато буде ручної роботи прикладної, буде багато водних розваг. Оскільки Дністер такий цікавий і унікальний, ну, я думаю, що будуть велосипедні мандрівки, будуть екскурсії до монастирів, діти збагатяться ще і краєзнавчим матеріалом. Цього дня близько сотні переможців отримали призи. А з початком нового навчального року подарунки знайдуть кожного із 2000 учасників конкурсу «Моє майбутнє з рідною землею».